Настя займається театральним мистецтвом третій рік. До міського палацу дітей та юнацтва її відвели батьки. 9 листопада цей заклад відсвяткував 85 років діяльності. Зі сцени вітала і Настя. До концерту готувала театральний номер. Мама стукнула слегка, косолапила слегка і достала із комода дуже вежливе щось. І чихнула, і вздихнула, і встряхнула. Історія міського палацу дітей та юнацтва бере свій початок у 30-х роках минулого століття. Восени 1934 року він відкрив двері для сотні гуртківців. Починав свою діяльність міський палац у 1934 році на базі будинку губернатора. Та у 1991 році видатний архітектор Амосов збудував таку складну та дуже дивовижну будівлю. І з того часу міський палац остаточно оселився за цією адресою. Саме в цю, схожу на інопланетний корабель, будівлю тепер злітається обдарована юнь міста. У просторих залах співають, танцюють та займаються малюванням юні дніпровці. Наталя на святі ювілею зі своєю донькою. Каже, у палаці творчості дитина має змогу розвиватися одразу в декількох напрямках. Ой, у нас такий замечательний колектив. У нас вокал, актерське мастерство і хореографія – все в місті. Тому ми везде все успіваємо. Тобто ми розвиваємося в трьох направленнях і все в одному місці. Не потрібно їхати в різні частини міста. Зараз заклад об'єднує майже 2000 вихованців віком від 3 до 21 року. А колективи палацу є призерами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Позашкільна освіта найважливіша, я вважаю, бо це хобі, яке переростає у улюблену справу. Якщо людина займається улюбленою справою, вона ні дня не працює. Тому обов'язково потрібна позашкільна освіта і якомога більше таких гуртків. Святковий концерт зібрав цей день всіх вихованців. Діти дивували акробатичними номерами та хореографією, співали та декламували вірші. Завершилось шоу нагородженням талановитої молоді Дніпра. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».